Пане Ростіслав питає: а чи є зміст, зміст штукатурити він канали сегли в середині? Дякую за запитання, пане Ростислав. Справа у тому, друзі, що за моє життя норми змінюються багато разів. І от в старих нормах було написано чітко, що внутрішню поверхню каналу треба аштукатурювати повністю. Я кажу відверто, я ніколи цього не розумів, тому що коли я обстежував старі будинки, дуже багато будинків не мали ніякої штукатурки. Або якщо вона і була, то вона там осипалася, не трималася, тому що змінність температури вологи приводила до деградації штукатурки, і вона просто тупо вниз вся сипалась. Тому я ніколи не розумів цього нормативу. І ви знаєте, друзі, дуже велике було моє здивування, коли в нових нормах. Ця вимога зникла, її більше немає. Але є таке поняття, як затірка швів. Тобто поверхня повинна залишатися гладкою, не штукатуріною, а гладкою. Тому, коли ви вкладаєте кладку, дивимося з вами збоку, цегла шов Ну, от декілька цеглин я намалюю, да шов. То коли ви робите кладку, вам треба рукавіцею затирати. Тобто, щоб поверхня була гладка, щоб не було спротиву для руху повітря. Зрозуміло? Тому ми вже не штукатуримо багато-багато років. Ну, я 25 так точно. А згідно нормативів, я думаю, що вже років 10.